Доброго вечора. Це Радіо Київ і програма «Місячні трамбони». Сьогодні, що для вас вже не диво, у мене в гостях найважливіший для мене киянин. Так виходить кожного вівторка. Ми познайомились, я познайомився з ним, розглядаючи телевізор. На екрані з'явився красива людина, яка нагадала мені тодішнього Ковжуна. Не пам'ятаю, про що була програма, може, з тебе. Але начебто от в пам'яті вспливає, він ходить муром якоїсь старовинної фортеці і щось розповідає. Далі для мене він з'явився як активіст закону про декриміналізацію курців конопель, і трохи пізніше на акціях щодо вимог від держави про закон про легалізацію медичного канабісу. Я ходив на марші свободи, так звані конопляні марші. Для мене взагалі ці марші завжди були пов'язані саме з Тарасом Ратушним. Він якось був причетний до видавництва газети «Конопляна правда», про це ми поговоримо. Журналіст, продюсер, співпрацював як кореспондент для опозиційного білоруського телеканалу у вигнанні «Белосад», телевізія «Польська», як локал-продюсер для іноземних ЗМІ. В 2014-му працював як журналіст у Донецьку на телеканалу «Аль-Джазір Інгліш» для Vice News. В 2015-му Тарас мобілізується в останній хвилі, 6-й до Нацгвардії, де служить півтора роки. Далі демобілізується, знову журналістика, активізм, співпраця з «Нью-Йорк Таймс». Таймс в 22-му році, 26 лютого, знову служить в артилерії, старший солдат у зведеному стрілецькому батальйоні 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Історія моя з життя. Якось ще на світанку інтернету, коли в усіх нарешті з'явився той скайп, багато нічого не було, скайп. І мені скайпом зателефонував хлопець, який, представившись моїм радіослухачем, попросив мене про допомогу. Його заарештували за доставку якихось речовин, трави, щось таке, які на той момент легально з'явились, спайс, не пам'ятаю, як це називалось, продажі в Києві за часів керівництва Ющенка. Далі прийшов Янукович, у міліції там почались якісь зміни, вони ділерів почали змінювати, заарештовувати, своїх ставити. В міліції його залякували, в матері взяли 5 тисяч гривень. На той момент це були велетенські кошти. Коротше, а йому нема було в кого попросити допомогу. І він подзвонив діджею Торі. Ну, а я що? Я подзвонив Тарасу. У мене Тарас асоціюється з законом і боротьбою за курців конопель. Тарас подзвонив адвокату Жені Закрєвській. Нині вона теж служить в армії і є головним спеціалістом по справі вбивств протестувальників під час подій на Майдані у Києві 13-14 років. І вони, Тарас і Женя, вони витягли цього хлопця з бандитських міліцейських лап. Вітаю тебе, шановний Тарас. Дякую, Толю. Це було цікаво послухати. Невже це було в моєму житті все? Наче в іншому. Все це ще є і буде в твоєму житті. Готуючи до цієї програми, я подивився інформацію про тебе. Вона практично відсутня. Ну, звісно, в порівнянні там з іншими людьми. Ти журналіст, нині військовий, але за тим, як інформація про тебе, яка існує, ти більше схожий на розвідника. Чому немає інформації про тебе? Чесно кажучи, не знаю. Я думав, що Google знає про мене все. Я біографію не знайшов. Мені весь час царства небесного Ромку мені викидає. Я пишу Тарас Ратушний. Він мені все про Рому. Де ти народився? Я народився в Києві. Ну і за Радянського Союзу ще це було, пам'ятаю. От до кінця моїх шкільних днів це був ще Радянський Союз, а потім все закінчився. Почали жити в незалежній Україні. От мені десь тоді було. Що це за район Києва?
Народився і виріс я на Лісовому масиві. Так, вчився в центрі, тут в школі, на Лютеранській, тоді вона називалась вулиця Енгельса. Дивись, з Лісового масиву їздив на Енгельса в школу. Уявляєш, так. А чому так? Не знаю, якось так недобита інтелігенція українська тягнулася до таких недобитих осередків. Ми української говорили, інтелігенції. Поїхали так, в місто. Наші батьки так, казали, так, що сьогодні будемо, поїдемо в місто. Це вважалось, поїдемо на правий берег, туди, в центр Києва. Ну, як це би від мене прозвучало про недобиту інтелігенцію, ну, мої батьки так іронізували щодо себе, або це було таким сарказмом, як я зараз думаю. Ну, так, ми кожен ранок вставали, їхали в школу. Тобто, порівняно з центровими, так, однокласниками, яким треба було просто там встати за 15 хвилин до уроку і перейти вулицю, то мені доводилось витрачати там до години часу на дорогу. Так. Це було такий цікавий досвід. У своїх інтерв'ю ти говориш, що з якогось моменту зрозумів, що не можеш радити сину, що навпаки, він може багато в чому дати тобі пораду і бути прикладом. А твої батьки, як було у твоїй, як є у твоїй родині? Ну, я думаю, що я як певним чином відтворюю досвід свого батька, тому що коли я був у школі, я теж не був такою простою дитиною. І, скажімо так, те, що там Ромка опинився серед тих, кого ми потім називаємо, що це були студенти, так, і він був одним із лідерів цих молодих людей. Але йому було 16 років, він ще був дитиною, він був школярем, по суті. То ти свої... пишаєшся своїм сином? Ну, а це тобою, безумовно. Це а тобою така... батьки пишаються? Я думаю, так. Я думаю, так. Я думаю, теж до якоїсь певної міри мій тато переживав за те, що відбувається, особливо, коли це все відбувалося ще за Радянського Союзу. Ну так, просто щоб розказати, наприклад, в 1988 році, це я ще був, мабуть, десь в 8 класі, це навіть не випускний був. Але тоді були вже перші якісь такі мітинги неформальні. Був величезний, перший, мабуть, дуже масовий захід, він був екологічний, називався День Землі. Його там такі неформали, такі, крім комуністичної партії, інших же не було, але були неформальні об'єднання. От неформальне об'єднання екологів раптом зірвало в Києві тисячний, там, багатотисячний мітинг на День Землі, це була екологічна акція. І ми до цього мітингу підготувалися, такі школярі були. І ми зробили таку акцію, яка потрапила в газеті «Прапор комунізму», про неї напечатали як про дуже якусь радикальну, яку точно, точно десь проплачену з-за кордону, там, ну таку. Там епітетів не обиралося. А що це була за акція? І там було процитовано наш головний лозунг, який ми тримали на своєму плакаті. І він звучав так, що ми замуруємо залишки ЧАЕС у Кремлівській стіні. Я дуже добре пам'ятаю цю акцію. І акція полягала в тому, що ми були в протигазах, які ми завбачливо поцупили з кабінету військової підготовки. Тобто це була така дуже спланована, серйозна авантюра. Малювали ми цей плакат в кабінеті української мови і літератури. По-моєму, навіть вчителька Світлана Михайлівна Толкачова, вона знала про це. І я точно не пам'ятаю. Але так, але суть у тому, що ми стояли з цим плакатом. Ми там зчинили, ну, такий справжній фурор, тому що всі нас фотографували, там якась преса була. І ми розуміли, що там, мабуть, там більше половини цих фотографій було з КГБ. Але от мій тато дуже переживав, він просто бігав навколо нас. І він хвилювався, щоб ми тільки не знімали протигазів, щоб нас не... Щоб не впізнали. І десь от такі мотиви я в собі теж
виловлював, коли зустрічався з Романом на Майдані. А тато? Ким був тато? Тато, мама? Тато є. Ну, я зараз не працюю зараз. Тато зараз у віці Джорджа Сороса, звісно, на пенсії. Ну, така був, от я мав на увазі недобита інтелігенція. Вони самі так себе називали, так, і безпартійна, як це, безпартійна шушера. Ще такі епітети на кухні бували. Тато знався з багатьма дисидентами, з рухом шістдесятників. Йому якось пощастило так, що він ніде не опинився через це. Співав у хорі українські народні пісні. Тобто мав, в принципі, весь набір таких потенційного складу злочину, за який, в принципі... Тобто у вас абсолютно родинне, ви продовжуєте один недороблене іншим. Так, але от я, мабуть, належу до покоління першого, яке за це вже не карали. Тобто ми виросли... Більш вільному. Не те, щоб у вільному, у... Більш вільному все ж таки. Не те, щоб вільному, а... Ми вступили до університету, ну, це моє покоління, маю на увазі, це був 91-й рік, і це було перший, мабуть, курс, який би ніхто не вигнав з університету за участь у масових якихось акціях. Хоча... людей, які були старші на мене, там 3-4 роки, вони ще підпадали під такі репресії. Тобто я знаю старших студентів, яких відраховували з університету, з того самого мого курсу української мови літератури в жовтому корпусі просто за сам видав. Тобто там якісь студенти собі вирішили надрукувати якісь свої прозу і поезію, навіть там не було навіть ніякої політики. Але це закінчилось справою, яка розглядалася якимось там судом честі. Закону, так, і це просто закінчилось... будь-чого, окрім... Абсолютно. Кожен свідомий українець, кожен свідомий громадянин України знає, що справами наркотиків займаються ними люди у погонах. А іноді в цивільному кожен свідомий громадянин знає, наскільки боротьба з ними є смертельно небезпечною. Адже ти забираєш бізнес, вони заробляють мільярди, а тут приходиш якийсь ти. Пізніше у розмові з одним з лідерів я почув від нього ратушний, та ти що, він же під мусарами. Я сперечався з ним, доводив, що він помиляється. Тепер, до речі, він вже не сумнівається. Не сумнівається, що підписав? Вже ні, вже не сумнівається. Як, коли, за яких обставин, з чого почалась твоя боротьба за декриміналізацію курців конопель? Ну що це таке? Навіть в більш вже вільній Україні, коли це за тисячу печатками, це, зрозуміло, це справа людей в погонах. І тут ти... Студент. Чого це? Ні, вже не студент. Це вже було давно, після того, як ми всі були не студентами. Це 2005 рік, можливо, пам'ятаєш. Це помаранчева революція у нас була. Вона закінчилась. А на цій революції, власне, люди зібрались. Там, якщо пам'ятаєш, Галарадіо було представлено штабом, так? І так само мій телеканал, на якому я працював, рішенням профспілки, не просто так, рішенням профспілки телеканалу було встановлено намет саме з назвою телеканалу. Тобто це не просто там якийсь волюнтаризм, а от рішення профспілки, і це профспілка телеканалу, там теж поставили намет. А суть у тому, що тоді дуже багато людей думали про те, що зараз відбуваються ось такі тектонічні зміни, і що ми будемо робити з цим суспільством, яке ми от зараз отримаємо в результаті нашої боротьби. Які будуть зміни, ще які наші нові можливості. І оці можливості хотілося всім побачити. І от ми, власне, зібрались такою невеликою групою,
чи великою, насправді це не суть важливо, але нас от цікавив практичний вимір. Як це можна виміряти, чи там помацати руками, інакше ти не зрозумієш, чи є в тебе свобода слова, аніж ти можеш десь прийти і щось сказати, і за це ти не будеш покараний, тому що ти, в принципі, робиш те, що тобі дарували твою конституцію як право. І так само ти не знаєш, чи є в тебе чесні вибори, тому що без того, що ти прийдеш і прослідкуєш від початку до кінця, як вони відбуваються. І ми почали робити такі експерименти. Вони стосувалися і свободи слова, і свободи, і чесних виборів. Ми оце от така група, яка зібралася. Справа в тому, що ми почали займатися наркополітикою, я вважаю, абсолютно випадково. Тому що нас цікавив практичний вимір, чи є у нас свобода мирних зібрань. Чи, скажімо, ми можемо зараз, відповідно до Конституції статті 39, зібратися мирно без зброї, відстоюючи якусь ідею або намагаючись її просто обговорити публічно. І нас за це не будуть травити вівчарками, як у Москві, чи не будуть нас там тягнути в поліцію за порушення закону, тому що це є вираження наших поглядів відповідно до Конституції, і ми маємо на це право. І от чи це вдасться чи ні, ми взяли таку дражливу тему. Просто вона була в повітрі, це якраз був травень. І хтось приніс вирізку з газети про те, що от виявляється у травні відбувається по всьому світу день за легалізацію канабісу, і люди виходять і в один і той же день роблять акції на цю тему. І ми просто відповідно до Конституції проінформували міську владу про те, що така от група громадян ініціативна хоче провести от таку от публічну дискусію. А мета цієї акції – просто почати дискусію. А там дослівно і більше нічого не звучало. Ми не закликали нічого. Ні легалізувати, ні там заборонити. Просто хотіли обговорити доцільність тих законів, які зараз у нас є, наскільки вони відповідають здоровому глузду, і почати дискусію на цю тему. І ми отримали дуже несподівану реакцію. Вона була просто настільки несподівана, що нас спочатку хотіли залякати, хотіли заборонити рішенням суду, але якось не встигли. Я думаю, що влада була якось не готова до цього, у них було дуже мало часу, і вони єдине, як вони змогли відреагувати, це просто наслати на нас ручних сектантів Аделаджі, тут у нас було таке посольство Боже, яке було дуже вхоже в київську міську адміністрацію, як потім показали дуже там журналістські розслідування, було дуже сильно інтегроване, імітуючи громадянське суспільство в інтересах київської міської влади. І от вони влаштували шоу під назвою «Ісус єсть ответ, марихуана – смерть». Тобто здесь вони водили хороводи, але це максимум, що вони могли зробити. Чому для народу? Так, і найдивніше, що на цю акцію першу ми очікували, ну, може, прийде чоловік 10, ну, може, 20, ну, 30, але коли прийшло 250 приблизно, такий здоровий натовп, то з цим натовпом вже треба було щось робити. І ми подумали, ну ми ж зібралися проводити марш, це ж марш, і давайте підемо маршем. І так це і трапилось, і почалося. І наступного року ми зрозуміли, що ми насправді намацали якийсь дуже болючий мозоль у нашого суспільства. Ми потрапили в якусь дуже таку точку болючу, яка ніколи не обговорювалась, яка не виносилась на загал в публічну дискусію, і більше того, здавалося таке, що оце сонячне світло для цієї теми, для тих, хто її в цьому мороку намагається тримати, воно для них дуже-дуже небезпечне, і тому вони будуть робити все для того, щоб ця дискусія не відбувалася. І нас взяли на слабо, ми почали робити марші кожного року. Кожного року ми бачили якусь нову цікаву реакцію, і з цього дискусія про державну політику щодо наркотиків виросла до державної стратегії щодо наркотиків, яка була врешті-решт ухвалена Кабінетом міністрів як дорожня карта по зміні всіх законів
які стосуються психоактивних речовин і їх обігу в житті суспільства. Що сьогодні відбувається з законом про медичний канабіс? Це дуже боляче зараз про це говорити, але з 24 лютого будь-які розмови на цю тему, вони, в принципі, позбавлені глузду, тому що наша війна за незалежність, як ми її зараз вже називаємо, вона, зокрема, і за наше право і можливість встановлювати тут, у своїй незалежній державі, такі закони, як ми хочемо, і які будуть, в принципі, інакші від законів Російської Федерації. Бо для того, щоб тут були закони Російської Федерації, потрібно нічого не робити. І тому з законом медичного канабісу, на жаль, поки що наш доблесний мусорат святкує перемогу. Тобто нічого не відбувається, щоб змінити законодавство, і це їх влаштовує. Серед депутатів немає жодної людини, яка розуміє, наскільки це важливо, хоча б медичний канабіс. Вони є, і їх достатньо багато. Питання в тому, що немає політичної волі у тих, хто керує цією більшістю. Хто може сказати, що це нам треба зараз і крапка, і так само, коли нам щось треба, то ця монобільшість бере під козирьок і підтягує там кого завгодно для того, щоб ухвалити потрібні закони. Ми це бачимо, це в парламенті працює. Якщо це досі не прийнято у такий спосіб, це значить, що просто такого політичної волі немає. Якщо ти пам'ятаєш, то ще 3 роки тому це питання було вже в площині прийняття рішень. Законопроект був у парламенті, постанова уряду була вже готова бути проголосована, але все змінила зміна влади, позачергові вибори, і все знову відкатилося на попередню позицію. Насправді це процес, який ніколи не зупинявся, і результатом цих років стало не просто там зміна суспільної думки, коли там більше 60% підтримує необхідність ухвалення такого закону про медичний канабіс, щоб хворі мали доступ до ліків, яких вони потребують. Але все рівно ця боротьба упиралась у спроби якимось чином цьому завадити. І якби не було війни, ми б вже зараз мали законопроект, за який би на вулицях люди від депутатів вимагали його ухвалення. Він би вже був ухвалений, як мінімум, в першому читанні. Але, на жаль, користуючись тим, що війна, певні люди, темні сили дістали краплені карти і знову їх розкидають. На нинішній час декілька вже провідних країн світу взагалі прибрали коноплі з переліку наркотичних речовин. Мене про це дуже часто запитують, і я запитаю тебе. Ми доживемо до легалізації конопель, до перемоги у війні? Пришвидшить цей процес? І чи зможе кожен бажаючий українець, який має землю, бажання отримати ліцензію на право вирощування? Я думаю, так. І це станеться невдовзі після нашої перемоги над клятою руснею. Тому що все, що ми робимо всупереч їхнім бажанням, це, власне, і є причиною, чому вони сюди так настирно лізуть. Тому що Україна, яка незалежна і успішно реалізується всупереч їхнім бажанням і їхньому баченню нашого розвитку, це не просто червона ганчірка для бика, це просто те саме світло, яке укладає демонів спати навічно. Вони розуміють, що якщо ми досягаємо нашого розвитку і наш план реалізується, це закат цієї імперії 404. Цікаво. В тебе були колись проблеми з поліцією? Тебе залякували, слідкували за тобою? Ти ж загроза кримінального бізнесу в погонах.
Я думаю, що десь є на мене Служба безпеки України. Так, воно достатньо велике. Мені навіть про нього розповідали люди, які його бачили особисто. Але коли спитав, що ж у тому досьє? Ну, там кажуть, ну, всякі газетні вирізки, якісь там роздруківки. Кажуть, ну, це все є в Гуглі, в принципі, а смисл тоді. Тобто, в мене немає таких таємниць, за якими не можна там підвішувати на гачок. Мені не погрожували, так як моєму синові, ті випадки, коли там посилалися якісь шістки, там, поопитувати сусідів, де там живе цей громадянин. Вони траплялися кожного разу, коли ми подавали повідомлення про якусь таку акцію на перших порах, на перші роки. Іноді була така реакція, що приходили якісь люди у цивільному і ходили по сусідським квартирам дізнаватися, а що, хто ж там живе за цією адресою. Посилали якихось там асоціальних елементів там від алкоголіків, торчків до неонацистів. Не знаю, які були їхні плани там двері підпалити чи навалити гору під на килимок перед дверима, не знаю. Ну таке було, так, але потім все це якось зійшло на нівець. Друга армія світу, 140 мільйонів населення. Ти зараз на війні бачив москалів на власні очі? Тільки дохлих. Дохлих. Дохлих хотів бачу. Спитати, хто це значить? Ну, дохлі. Ти закінчив інститут журналістики? Ні, університет Шевченка. Ну, філологія, українська мова, література. Так. Я думав, журналіст. Ні. Ну, оскільки працюєш журналістом. Це так склалося. Що ти можеш сказати про рівень журналістики в нинішній Україні? Він такий самий, як і рівень правосуддя, я думаю. В судах є люди на кшталт Івана Міщенка, судді Верховного суду, який зараз воює в 93-й бригаді. І є люди на кшталт, я навіть не пам'ятаю ці прізвища, хай краще історія знає прізвище Міщенко, а цю всю потороч, яка там вирішує ухвали судів в інтересах всяких рейдерів, які щось хотіли забудувати на Протасовому Яру, ніхто не пам'ятатиме через 5 років. Так само в журналістиці, так само в будь-якій галузі є різні люди. Хтось є цікавий для тебе? Зараз в журналістиці? Бутусов мені цікавий. Цікавий Бутусов, він так ходить по лезу бритви. Я не знаю, чим він закінчить в результаті. На нього то помиї багато виливають, то так там, фізично намагаються кудись не пустити. І він так себе теж проявляє з різних боків. Але робить цікаву роботу правильно. І, от, наприклад, за ним цікаво стежити. Чим заповнюється твій вільний час? Чим він заповнювався до війни, окрім сну? Вільний час. Ой, до війни? Я вже не пам'ятаю. Кіно, ну, книжки. Книжки, кіно. Чесно, не пам'ятаю. Театр, концерти. Ну, все як завжди. Я не знаю, там особливо. Я не пам'ятаю, що було до війни. Ну, а чим зараз ти розважаєш свій розум? Зараз я читаю молодшому сину Толкіна, просто начитую йому книжку, аудіо роблю і присилаю, а він слухає. Ну, не тільки, там інші теж книжечки теж. Почав з якихось казачок і закінчив зараз Толкіном, не знаю, подивимося, як піде. Це така серйозний уламок роботи. І десь займає десь години-дві на день. За що воює сьогоднішній Україні? Ну, окрім, звісно, як за свою родину, землю, батьківщину, за незалежність від москалів.
Але за що, чого хоче досягти сьогоднішній українець, хто воює? За гідність, я думаю, гідність буде ключовим. До яких змін у державі має привести перемога в Україні? Ну, це якщо так об'єднати всіх, а взагалі то це все війна за виживання. Це все за виживання гідних людей. Тому що завжди є такий прошарок, яким, ну, в принципі, байдуже, де бути, під яким прапором. Ну, це ми бачимо, так? І в тому самому Криму є ті, хто хочуть жити в Україні, і за це виносять всі ці репресії. І є люди, які кажуть, ні, все, ми тут будемо за Росію. Але насправді тих і тих не більше там 15%. Є великий прошарок, яким просто байдуже. Вони просто виживають. Ті, хто зараз воюють, вони воюють за виживання, тому що зазвичай такі люди, вони, знов-таки, ми бачимо це от на всіх звільнених територіях, хто був під ударом, хто був у розстрільних списках, кого шукали. Шукали журналістів, шукали громадських діячів, людей з якихось, з бодай якоюсь виразною громадянською позицією. Все це кандидати в утилізацію. Всю решту вони мають намір, як вони кажуть, переконати. Якщо ви не хочете переконуватись, ми тоді вас будемо вбивати. Вони так і кажуть зараз, да? То от всі ці люди, які пасіонарії, то вони кандидати номер один. І ті, хто розуміють це, вони просто пішли добровольцями. І я думаю, що Роман Ратушний був один із них, і це був його головний мотив теж. Хто є головними героями цієї твоєї нинішньої історії життя? Це діти. Це діти. Вони мають 20, 22, 24 років. І насправді вони діти. Для нас, я не знаю, мені 48, скільки? 63. 63. І це просто діти. Я на початку взагалі побачив, от хто йде, і це був якийсь просто хрестовий похід дітей. Тобто це громадяни України, які, тим не менше, абсолютно чітко для себе уявляють, навіщо вони це роблять, і можуть значно краще, ніж, мабуть, ми, сформулювати, навіщо це потрібно зробити іншим. І от у мене в батальйоні є такі, є по 20 років, і вони прийшли в військомат у себе і просто записались. А декому довелось просто ще і так обманювати. Це комусь пощастило там в перші дні, коли була незрозуміла ситуація, коли не було часу ні на медичні комісії, ні на якісь перевірки, коли от є там, і навіть по паспорту можна було поїхати в армію. Трошки пізніше вже все налагодилося, якщо в тебе немає бойового досвіду, тебе не пошлють у бойову частину. Наприклад, Роману довелось якось викручуватись, він взагалі мобілізувався у Полтаві, в іншому місці, знайшов там якісь зв'язки, не знаю, можливо, це вони робили якось групою. Ну, тут на цьому місці до тебе сиділи Сергій Стерненко, зовсім теж молодий хлопець, і Сергій Філімонов, який там 18 років пішов на війну. Так. Оцей хрестовий поход дітей. Ну, це не зовсім правильно, тому що, ну, взагалі ця фраза, вона має трошки інше значення, але от це діти, які піднялися мотивовані вбивати ворогів. І для мене насправді це найстрашніше, що діти поперед нас туди пішли вбивати. Якщо про це можна говорити, то в якій частині України ти зараз воюєш? Зараз на півночі. Зараз нас перекинули спеціально для того, щоб протидіяти можливим рухам з боку білоруських братів. Там зараз починається таке пожвавлення. Розкажи, будь ласка, про цивільних українців, яких ти зустрічав і зустрічаєш на території Донбасу. Цивільних?
Донбас теж дуже різний, там залежить від населеного пункту. Можуть бути поруч, так історично склалося, села, в яких до 90% люди говорять тільки російською, вважають себе росіянами. А поруч може бути село, де говорять українською. Я був там в школі одній, де був якийсь дуже старий, вицвілий такий, мабуть, ще залишився з радянських часів, я не здивуюсь, куточок, де всякі ветерани радянської армії, вони визволяли Донбас чи щось таке. І поруч куточок свіжий про українських героїв АТО 2014 року. І це може просто бути на протилежних стінах. Це може Донбас, бути... він абсолютно різний. Він дуже різний, і насправді він, все, що його об'єднує, це такий, ну, я думаю, страх такий. Говорити про щось публічно, щоб як чогось би не вийшло. Щоб це якось не позначилось на подальшій долі. Зброї в москалів було більше, війська більше, вони першими напали. Хоча відомо, що атакувати складніше, ніж захищатися, більше втрат. Далі почались постачання зброї від західних партнерів, і хоча б з новин ти дізнаючись, що відбувається, плюс ти бачиш це на свої очі. Скажи, скільки часу, на твій погляд, аби москалі визнали поразку і прибралися зі своїми крадіями розбиратись до Росії? Визнати поразку тут і так, і ні. З одного боку, визнати поразку вони її вже визнають. Вони вже розуміють, що все це було позбавлене глузду, що угноєно в землю кадрову армію було просто даремне. Тому що нічого не було досягнуто натомість. Оці всі шматочки території, які стає дедалі важче утримувати, ну вони, їх не можна навіть покласти на шальки терезів, коли ти просто на іншу шальку кладеш просто в угноєну кадрову армію в кількості там більше 50 тисяч точно. Всю техніку, включно з тією, яка їздила на парадах, воно позбавлено будь-якого сенсу, і це все розуміють. З іншого боку, поразку визнати ніхто ніколи не зможе. Сказати, все, ми капітулюємо або ще якось. Тобто це буде мати нові якісь пояснення, якісь нову форму словесну обвалюватися. І тягнутиметься безкінечно довго. Навіть якщо ми виженемо їх з усіх земель, де вони досі знаходяться, для внутрішньої аудиторії буде подано це зовсім інакше якось. В будь-якому разі вони іще раз затаяться, іще раз будуть чекати, іще раз будуть накопичувати свої зусилля для того, щоб знов це повторити. Треба зупинитися. Тому поразку ніхто не визнаватиме з одного боку, а з іншого поразку вони вже розуміють, що вона відбулася як така. І просто її ще не так видно в телевізорі. Так. І вбивства людей з нашого боку, і... Ми не знаємо, скільки часу, ми знаємо... Майбутнє вже відомо. Майбутнє відомо, от всі події, які відбуваються, вони просто лише підкреслюють, що от ця стежка, вона може продовжитись тільки так, і відповідно прийти до такого результату. І цей результат зрозумілий. Це буде денацифікація Російської Федерації. Це буде розгром її армії, відповідно, демілітаризація.
це буде кінець цієї федерації в тому розумінні, як ми її маємо. Як проляжуть ці кордони, це залежатиме вже навіть не від росіян, це залежить від народів цієї федерації, які мають право на самовизначення і, мабуть, знають, що з цим правом робити. Питання часу ми, на жаль, не можемо сказати, коли це буде і в якій динаміці це буде відбуватися. На жаль, я собі думаю, що через цю війну у нас пройде все чоловіче населення. Якщо зараз іще не все, іще тільки перші хвилі і певний відсоток, то так чи інакше через війну пройдуть всі чоловіки і значна частина жінок. Це триватиме кілька років. Не обов'язково, що всі ці люди побувають у м'ясорубках. Я думаю, що м'ясорубок ставатиме таких виразних менше і менше за цей час. Але дуже багато різних позицій, таких постів, таких посад і такої роботи в армії, яка не стосується безпосередньо перебування в зоні бойових дій, але вона теж дуже важлива і теж треба комусь робити. І кожен раз, коли ми знаємо, що хтось загинув або поранений і вибув з наших лав, на їхнє місце потрібно, щоб ставали інші. І це треба прийняти і бути до цього готовим, як загалом, так і персонально. Відповідаючи на питання, що я можу зробити і кого я зможу замінити, де і коли. З історії ми знаємо багато історій. Особливо про те, що спочатку нічого не було, а потім з'явилось усе. Історії про те, що мами дітям своїх там в селах, десь в горах дають смоктати мак, аби діти спали, коноплі ростуть з землі, їх палять спокон віку. От скільки відома люлька, от тільки палять коноплі, індіанці жують гриби, псилоцибіни, кактуси, пійоти, листя кокі, ЛСД винайшов швейцарський хімік і літератор, який усі експерименти ставив на собі і прожив 102 роки. Це теж відомо. На початку 20-го століття кокаїн продавався в аптеках і додавався до страв і напоїв. Що таке наркотики, Тарас? Є визначення в міжнародному праві, це субстанції, які мають психоактивний вплив на людину і які мають певний ризик того, що ми називаємо залежністю. Це сукупність результатів клінічних досліджень, які зазвичай стають основою якихось рекомендацій, а які ті, в свою чергу, законами про правила обігу або заборону до обігу певних субстанцій. Всі ці субстанції в міжнародному праві викладено в так званих конвенціях антинаркотичних. Вони класифіковані відповідно до їх користі для людства і їх небезпеки для людства. Наприклад, той самий канабіс донедавна, до 2020 року, фігурував у двох списках. От з одного боку він фігурував на рівні там морфіну, того ж самого кокаїну, які мають застосунок у медицині, як не дивно. І без них би було б дуже важко, наприклад, робити хірургічні операції, або там є, наприклад, барбітурати, якими лікують зараз традиційним способом епілептичні напади, наприклад. Але незаконний обіг цих речовин переслідується, і це нормально. І також канабіс був у списку речовин в міжнародній класифікації, які вважаються особливо небезпечними наркотиками. А такими вони вважаються, бо їх терапевтична цінність є нульовою. Коли ця класифікація складалася, був 1961 рік, ключові наукові відкриття щодо ендоканабіноїдної системи людини, щодо канабіноїдів, тобто активних речовин в цій рослині, ще не було зроблено. І взагалі це твердження про те, що немає терапевтичної цінності, воно було взято, м'яко кажучи, зі стелі. Але так чи інакше це спричинило певну долю для рослини. Її почали банити звідусіль, навіть з промислового використання.
Це позначилось на можливості наукових досліджень, зокрема, але вони навіть попри ці обмеження були зроблені і довели практичну терапевтичну цінність. І потім, у 2020 році, людство подумало, зважило на весь масив даних, доказових фактів про користь і шкоду і переглянуло ці конвенції. Викинуло із їх всього списку особливо небезпечних наркотиків, залишили в тому, де цей обіг може застосовуватися на людях, може приносити користь і має бути контрольований державами. Тобто це такий консенсус, який уряди всіх країн дійшли, щоб регулювати однаково обіг різних субстанцій і для того, щоб це спиралося як мінімум на доказову базу медицини і на наукові дослідження про шкоду і користь, взяті з практичних рекомендацій, а не зі стелі. Так чомусь так комусь захотілося, щоб це вважалося особливо небезпечним. Для чогось було зроблено? Я не вірю в збіг обставин. Я ніколи не був і не є прихильником теорії змови, і шукати, кому це вигідно, це дуже не... Невдячна справа. Це витрата часу, яку краще можна застосувати на, наприклад, адекватну зміну законодавства. Треба говорити не чому це колись там було зроблено. Це вже було зроблено давно і забуто. А як нам зробити так, щоб статус-кво змінився в напрямку інтересів людства тут і зараз у нашій країні? Тому що конвенції в 2020 році змінили. А Україна досі вважає це особливо небезпечним наркотиком і просто ігнорує міжнародне право. І от з цим треба робити тут і зараз, для того, щоб наше законодавство привести у відповідність з міжнародними конвенціями. Твоє ім'я і прізвище позначено серед активістів ініціативної групи «Збережи Старий Київ». А що ти зберіг? Я зберіг дух єднання справжнього заради спільної боротьби. Це був цікавий досвід для мене в першу чергу, тому що він вперше, мабуть, в історії вуличних протестів Києва і взагалі громадянського суспільства і наших урбаністичних рухів, коли абсолютно різні активісти з непримиренних сегментів вуличного цього спектру, від ультраправих до ультралівих, якихось там ультралібералів, з усіх куточків, які ніколи, вони там ходять пікетувати одне одного або бити одне одному обличчя, так? Пікетувати одне одного. А тут вони всі об'єдналися і зробили просто низку яскравих акцій. Зберегли дуже багато об'єктів, наприклад, на пейзажній алеї. Я активно там не збудували ніякого хмарочоса, як ми би хотілося, там збирались, да? Каскадний будинок. Так. Міністерство іноземних справ. Так. Ну це є начебто від Міністерства іноземних справ, але ми ж розуміємо, що насправді це просто партія регіонів. Вони там і забудували десятинний, так чи інакше, вони десятинний провулок забудували. Не дали їм цей будинок побудувати, але поруч з ним п'ятий номер десятинного провулку знищили. Це був історична пам'ятка і місто будівництва, і там жив подвіжник, священник. Ну це. Твоє ставлення до дій влади Києва щодо нашого міста, починаючи з 91-го року, хто, на твій погляд, взагалі піклувався про місто? Піклуватися про місто має не влада, піклуватися про місто мають кияни. А та влада, ті люди, які уособлюють керівництво містом, вони просто такі, яким кияни їм дозволяють бути, і не більше. Те, що Омельченко був таким, яким він був,
це виключно кияни, які дозволили йому таким бути. Громадянське суспільство, яке за Омельченка було представлено сектою посольства Божжя, ну, це 80% громадських рад, які створювались при Омельченка. Це були, власне, списки цієї одної секти. Так. Так само з Черновецьким, так само з будь-яким представником, як тільки кияни не дають зрозуміти, що так вийде або не вийде, цей вакуум просто буде заповнюватись. Ну, ти нікого не назвав своїх героїв із керівництва Києва. Нема героїв? Героїв? Немає героїв. Немає героїв. Герої не входять у керівництво Києва, тому що герої насправді змушують керівництво Києва, яким би воно не було, діяти в інтересах Києва. Я дуже дякую тобі, що ти знайшов час, ти приїхав з війни на декілька днів. Я розумію, що ти особливо і вдома не був. Ще ні, ще не був, ще не доїхав. За цей час, поки був в Києві. Дуже дякую тобі, що ти знайшов час, прийшов до мене. І закінчити нашу розмову я хочу, я завжди закінчую таким бліц-опитанням. Є дві можливості, є дві якісь речі, які з них треба обрати одну. Речі або поняття, або тваринний кіт чи пес? Котопес. Останнім часом лише свинособаки гуляють мережею, а котопес... Добре. Ну, котопес – це трошки об'ємніше, так, так. Ніж так, просто то взагалі. Гра слів. Це... Да. А птах чи риба? Птах. А риба чи м'ясо? М'ясо. Їсти чи не їсти? Їсти. Їсти чи пити? Пити. Пити чи не пити алкоголь? Не пити. Курити чи не курити тютюн? Не курити. Ніч чи день? Тут немає вибору. Але хай буде ніч, бо вже ніч. Ой, людина з війни повернулась, ніч там страшніше за день. Хоча різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? На папері. Книга чи кіно? Книга. Книга на папері чи інтернет? Книга на папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? Твіттер, я би сказав. Вже була така відповідь, по-моєму, від Стерненка. IP-зв'язок чи телефон? IP. Viber, WhatsApp, Telegram. Отут ще якраз... Сигнал. Сигнал. Інтернет чи телевізор? Інтернет. Телевізор чи радіо? Інтернет-радіо. Реп чи рок? У мене реп – це радіоелектронна боротьба. Класична музика чи інша? От є вся музика і є класична. Вся музика. Слово чи тиша? Слово. Цивільні чи військові? Цивільно-військові адміністрації. Америка чи Європа? Європа. Азія чи Африка? Європа. Ну і менше з тим. Є Африка ще, і Азія є. То це ж... І... Так, хто більше цікавий? Африка чи Азія? Тут немає вибору. Не знаю. Перемога чи домовленість? Перемога. Одне питання до президента України Володимира Олександровича Зеленського.
Навіщо йому Татаров? Побажання президента України позбутися. Побажання президента України. Вчитися на помилках. Це був Тарас Ратушний. Я щасливий, що ти був тут, що ти є. Дозволь привітати тебе із Днем захисника і захисниці України. Хочу побажати вам всім покрова. Дякую навзаєм.